Шановний пане Голово, шановні колеги депутати, не робіть красиву міну при поганій грі. Я поясню українцям, що відбулося щойно в цьому залі. Наша команда підготувала, і ми дякуємо всім депутатам з різних фракцій, які підтримали наш законопроект, який пропонував розрушити монополію олігархів і мафії у природних секторах економіки. Енергетика, газ, вода, інші монополії. Кожна людина, яка намагається почати власну справу в Україні, від маленького кіоска до великого заводу, не може почати справи, поки не пороздає хабарі. Нічого ще не заробили, а хабарі треба роздавати. Я навіть на власному прикладі вам скажу. Моя дружина підключала газ до будинку. Не представлялася, що моя дружина не знала. Вона пішла, сказала, да, заплатіть, через півроку ми вам підключимо. Після того, коли заплатила хабаря, 5 тисяч гривень підключили за 2 тижні. Потім вона мені розказала цю історію. Отаке відбувається з кожною людиною в Україні. Не заплатив хабаря, не підключили, не дають можливості працювати. Ми запропонували законопроект, який розрушає мафію, всевладдя мафії, який розрушає монополію олігархів. Сьогодні, на жаль, у цьому парламенті мафія перемогла. І перемогли олігархи. Тому що ті політичні сили, які фінансують олігархи, сьогодні р'яно захищали їхні інтереси. І завалили цей закон, який дає можливість розвивати українську економіку, підтримувати національного виробника, створювати робочі місця для наших українців. Сьогодні, на жаль, в цьому залі перемогли манкурти без роду племені, які перетворили Україну на велику свалку, на експортера дешевої робочої сили і сировини. На жаль, патріотичних людей, які усвідомлюють, що сила України в розвитку економіці, в нових робочих місцях, у збільшенню достатку кожної української сім'ї, таких людей сьогодні в залі виявилися в меншості. Але я вам скажу, ми не опустимо руки. Ми продовжимо боротьбу. І ми доб'ємося прийняття не тільки цього закону, а й усіх інших законів, які зруйнують монополії олігархів, які наживаються за 27 років, перетворили Україну на отстой, на сидимо на узбіччі цивілізації. І приходять сюди, дурять людей і розказують, як вони дбають за людей. Дбайте за людей, помагайте, щоб в людей була робота. Дбайте за людей, сприяйте створенню робочих місць. Дбайте за могутню Україну, відновлення миру і територій. Робіть, щоб вона була сильніша через розвиток економіки. Я хочу звернутися до олігархів і до мафії. Ми вас не боїмось. Ми зруйнуємо ваші монополії. Ми вирвемо ваше жало у владі, в уряді, в президента, в парламенті. І ми зробимо, щоб ресурси України... 30 секунд. І ми зробимо, щоб ресурси України працювали на розвиток України. І окремо я звертаюсь до президента Порошенка, фракція якого не підтримала через її позицію, був завалений закон. Був завалений закон через позицію фракції Порошенка. Шановний Петро Олексійович, ви перед виборами розказували, що ви знаєте, бізнес побудували і знаєте, як побудувати країну. На посаді президента ви досі будуєте власний бізнес, замість того, щоб будувати країну.